Чого такі великі? Паличка зараз все зробить. Звісно, паличками промазала. Скільки я кліщів накупила. Кліщів? Давайте сосиску пожаримо або хлібчик. Давай. Реально. Піпець мені оце гариться. Дай оці. Дам. Вони мало сирокі. Хто? Ай, дай сюди. Вже якийсь такий величезний. Все нормально, все. Ось! У нас хліба шкода немає. Ні, що з хліба станеться? Згорить. Сухарик. То сало можна на кострі, таку палку. А де сало? Давай сало. Ладно, шашлика, сосиски, у нас багато. Воду. А, ну так. Ну, кицьки треба їсти готові. Ні, Дайте. Пішли ще шукати. да. Мама, тепер пішли.